Борис приїхав з Києва близько 3 тижнів тому. З перших днів перебування в Ужгороді розпочав шукати можливість допомогти потребуючим. З тих пір він надає першу психологічну допомогу в колишньому ресторані «Дельфін», де безкоштовно годують вимушених переселенців. В основному це на русский період. В основному це жінки, які в такому складному душевному стані знаходяться. От, і тому я вирішив тут їм допомагати. Тобто, улучшати їхнє стан емоціональне для того, щоб вони змогли далі продовжувати жити, виховувати дітей там і так далі. Після приїзду в Ужгород Борис швидко адаптувався до нових реалій. Тепер допомагає іншим внутрішньопереміщеним особам, які не можуть впоратися зі своїми переживаннями та стресом. Коли я почував, що де можу себе примінити, да, бути полезним окружаючим, у мене як-то швидко все вирівнялось. Когда я чувствовал, что не занятость какую-то, да, вот сам себе, вот тогда было больше вот немножко там какого-то волнения, да, о завтрашнем дне. Вот. Но когда нашел себе занятость, вот, тогда вот как-то стало больше все упорядоченнее. Борис помітив, що з такою проблемою зіштовхнувся не лише він. Для мужчин это представляет тоже некоторую сложность. В том, что волнение, в том, что они в данный момент не заняты как бы чем-то, да, пытаясь как-то вот направить их внимание, чтобы они нашли какую-то занятость необходимую на сегодняшний день. Чоловік розповідає, часто матусі звертаються по допомогу для своїх дітей, що пережили стрес і не можуть адаптуватися до нових реалій. Він дає поради, як потрібно діяти батькам, щоб покращити психологічний стан дитини. Також допомагає людям впоратися з конфліктами в сім'ї. Часто, як би розмовляєш, бачиш, що душевний конфлікт йде більш в ранній період. От. Тобто там були основи, а настоящее положение как дополнило вот более сложное состояние человека. Вот, и как-то помогая развязывать эти конфликты прошлого, настоящего, у человека появляется больше энергии, больше уверенности в завтрашнем дне. Вот, больше какого-то смысла в продолжении жизни, вот, и интереса непосредственно к самой жизни. Вот. Еще возникают вопросы межличностных отношений, да, мужчина-женщина. Вот. И мы тоже их развязываем. Сьогодні безкоштовну психологічну допомогу внутрішньопереміщеним особам надають близько 60 волонтерів. Їхню роботу координує Олена Пітух, яка також надає психологічну підтримку переселенцям. Команда дуже збиралася так, скажімо так, хаотично на перший тиждень. Всі зголосилися, щось хотіли робити. Перший час було страшно, і всі хотіли працювати онлайн, але ми розуміли, що просто це неможливо, що ми потрібні там, де перебувають люди, в першу чергу на совиному гнізді. Перший тиждень. І одна з наших колег, моя сокурсниця з Ужгородського університету, вона почала туди приходити і каже, я не справляюся. І ми почали приєднуватись до неї. І так, для реалізації цього створювався чат, туди постійно додавалися якісь люди, хтось запрошував своїх колег, хтось друзів, з якими спілкуються психологи. І ось так воно розрослось до 60 волонтерів. Волонтери-психологи працюють на локаціях, які масово відвідують вимушені переселенці. Наразі ми працюємо на 3 локаціях. Це ЖД «Вокзал», там, де прибувають переселенці, це «Дельфін», там, де вони зараз найбільше кількість харчуються, «Совинне гніздо». І час від часу ще бувають волонтери на КПП, але наразі такої потреби в загрузці людей там немає, тому час від часу, хто має бажання, туди приходить. В 90% випадків волонтери самі підходять до людей і розпочинають консультувати. Мало переселенців звертаються до психологів самостійно. У перші дні багато людей були розгублені і не знали, що на них чекає далі. Найчастіше це така дереалізація, тобто люди злазять з потяга і вони не розуміють, куди їм іти, що їм робити, де вони, що вони, в когось навіть одразу погіршується стан фізичного здоров'я. Так? І ми просто їх повертали до реальності, до того, що вони тут, зараз ми їх чекали, ми їх зустріли, ми будемо їм допомагати і розповідали певні дії. Тобто ми відновлювали їхній якийсь контроль над діями, що вони будуть робити найближчі 2-3 дні, щоб ми розуміли, що вони будуть фізично в безпеці. З часом у внутрішньопереміщених осіб з'явилися нові проблеми та тривоги.
Зараз уже більше звертаються, чесно кажучи, із сімейними проблемами, тому що батьки і діти так само почали жити десь в шелтерах, десь на квартирах. І речі, які були раніше такі прикриті в домашніх умовах, вони трошки відновлюються. Порушення сну, порушення відносин в сім'ях, дуже сумують. Як пояснити дітям, що вони там не можуть повернутися? Тобто дуже багато. Але, мабуть, 50% – це просто бажання, щоб їх почули, щоб десь їх, мабуть, обійняли, зрозуміти, що те, що вони відчувають, це нормально. У ході роботи з вимушеними переселенцями було декілька випадків, коли люди потребували серйознішої допомоги. Їх направляли до психіатрів. Психологи надають першу психологічну допомогу, тобто ми просто маємо зрозуміти, що людина функціонує, вона зараз в гарному, в нормальному стані і надалі може продовжувати своє життя. Все, що вже не в нашій, що ми бачимо, що вже не в нашій компетенції, то ми направляємо, даємо номера телефонів психіатрів. Наразі є декілька психіатрів, які якби погодилися так само, як волонтери, допомагати, десь консультувати. Часто психологічний стан дитини напряму залежить від матері. Олена розповідає про випадок, який вразив її найбільше. В совиному гнізді була мама одна з дитиною. Дитина була в слінгу і не реагувала. Так звисла, як лялька така плюшева. І мама була така дереалізована зовсім. Вони десь із Донецької області приїхали. Це були перші дні, мабуть. І я дуже довго намагалася до них підійти. Вони не хотіли, щоб я до них підходила, але потім дитинка плакала, і я просто попросила взяти дитинку на руки. І мені дуже було важливо побачити, що дитинка на мене реагує. Через 5 хвилин дитина вже була така весела, активна, вже сміялася, хватала мене за волоси. І я тоді зрозуміла, наскільки дитина маленька до року може бути залежна від стану мами. Тобто мама впала в такий шоковий стан, і дитина так само на автоматі просто така як лялька почала бути. За словами Олени, психологічну підтримку сьогодні потребують не тільки вимушені переселенці. Багато волонтерів не справляються з таким навантаженням та відповідальністю. У багатьох емоційне вигорання. Їм також надається необхідна допомога.